Шановні журналісти, вітаю вас на брифінгу. Вчора вночі ми повернулися з поїздки президента Зеленського до Миколаєва, де відбувся важливий і результативний візит прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен. Маємо нові важливі рішення щодо посилення підтримки України. Данія – це справжній друг, який допомагає усім – від зброї до гуманітарних проєктів. Чого варте лише водопостачання Миколаєва чи передача усіх своїх 19 САУ «Цезар» Україні? Ми завжди будемо вдячні данським друзям. Почну брифінг з головного, з того, що є найважливішим пріоритетом і особисто для президента Зеленського, і для української дипломатії, і для всієї держави та суспільства. А саме, надання зброї та зміцнення оборонного потенціалу України. Сьогодні останній день січня, можна підбити підсумки місяця. Він став без перебільшення історичним. Майже щодня, впродовж перших тижнів року, держави-партнери ухвалювали рішення щодо нових пакетів оборонної підтримки. Переважна більшість стали найбільшими за обсягом за час війни. Сполучені Штати оголосили два безпрецедентних пакети – 6 січня на суму понад 3 мільярди доларів та 19 січня на суму понад 2,5 мільярди. Рішення щодо нової підтримки у січні ухвалили загалом 14 країн – США, Велика Британія, Німеччина, Польща, Бельгія, Данія, Естонія, Іспанія, Канада, Литва, Нідерланди, Норвегія, Фінляндія та Швеція. Від імені уряду України висловлюю щиру вдячність нашим партнерам. Я також вдячний тим державам, які завершують формування нових пакетів допомоги, про які ми вже невдовзі почуємо публічно. Дуже важливо, щоб усі заявлені озброєння якнайшвидше надійшли Збройним силам України. Закликаю партнерів не гаяти ані дня, ані години для того, щоб вся ця зброя посилила наші лінії оборони у найкоротші терміни. Січневі рішення щодо зброї свідчать про новий євроатлантичний консенсус. Чим міцнішою буде Україна, тим швидше буде покладено край цій злочинній війні. Яскравим втіленням цього правила є формування міжнародної танкової коаліції. Це велика перемога України та української дипломатії. Президент України, який особисто доклав неабияких зусиль для цього результату, вже відзначав, що танкова коаліція зараз налічує 12 учасників. Ще зарано називати всі країни коаліції та їхні практичні внески, бо деякі з них ще мають ухвалити формальні рішення відповідно до своїх внутрішніх процедур. Можу лише відзначити, що у першій хвилі внесків Збройні Сили України отримують від 120 до 140 одиниць сучасних танків західних моделей. Це «Леопард-2», «Челленджер-2», «М1 Абрамс». І дуже розраховуємо на «Леклерк». Це немала кількість, але ми продовжуємо працювати як над розширенням складу танкової коаліції, так і над збільшенням внесків вже заявленими учасниками. Я переконаний, що новий консенсус союзників щодо підтримки України має передбачати рішучість і послідовність. Збройні сили мають отримати всі типи озброєнь, яких вони потребують для оборони та відновлення територіальної цілісності нашої держави. Громадськість в Україні та партнери знають про типи озброєнь, яких ми ще потребуємо. Насамперед йдеться про реактивні винищувачі та далекобійні ракети, що можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Це не є зброєю ескалації. Це зброя захисту та стримування агресора. Ми ведемо активні переговори для розблокування всіх цих рішень. Я наказав усім нашим дипломатам у ключових столицях зробити досягнення цієї мети пріоритетом. Впевнений, що Збройні Сили неодмінно отримають всю необхідну зброю. Закликаю партнерів зробити все від них залежне, щоб це сталося якомога швидше. Тепер на тему олімпійської ганьби. Україна розпочала марафон чесності, щоб захистити Олімпійські ігри від пропаганди війни. Президент Зеленський наголосив, що російська агресія несумісна з олімпійськими принципами. Російських спортсменів не можна допускати до змагань. Міжнародний олімпійський комітет хоче почепити на росіян білий прапор, але він уже заплямований кров'ю. Олімпійським богам час спуститися на землю. Лише за кілька перших днів наш марафон чесності підтримали вже низка країн, організацій та відомих спортсменів. Серед них прем'єр-міністерка Естонії, Національні олімпійські комітети Норвегії, Данії, Латвії, Польщі, депутати Латвійського сейму, міністр спорту Польщі,
олімпійська чемпіонка з фігурного катання Меган Дюамель та інші авторитетні персони та організації. Я користуюся цією нагодою, щоб закликати всі національні комітети, всі країни та всіх спортсменів стати на бік чесного спорту, на бік України, на бік справжніх олімпійських принципів. Приєднуйтесь до марафону чесності. Ми маємо захистити світовий спорт від руского міра з його брехнею, пропагандою, маніпуляціями та брудними грошима. Наступна тема стосується Європейського Союзу, є більш приємною. Україна працює над досягненням відчутних результатів 24-го саміту Україна-ЄС, який відбудеться вже наприкінці цього тижня в Києві. Ми готуємося представити результати виконання всіх 7 рекомендацій Єврокомісії та очікуємо позитивної оцінки наших зусиль з боку ЄС. Розраховуємо на значний прогрес у наближенні до внутрішнього ринку Євросоюзу, взаємодії в енергетичній сфері та сфері відновлювальних газів. Ключовим питанням порядку денного має стати перспектива якнайшвидшого початку переговорного процесу про вступ до Євросоюзу, після того, як Україна виконає всі рекомендації Єврокомісії та отримає позитивну оцінку. В центрі дискусії будуть також нові санкції ЄС, зокрема щодо російської індустрії ракет і безпілотників та атомної індустрії. Окремими темами стануть безпекова ситуація, втілення формули миру президента Зеленського, а також притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Звісно, важливу увагу ми приділимо післявоєнній відбудові України, враховуючи перспективу ключової ролі ЄС у цьому процесі. Під час саміту до підписання планується низка галузевих документів, які перебувають на розгляді сторін, а також спільна заява за його підсумками. МЗС і Офіс президента активно працюють над фіналізацією спільної заяви для того, щоб вона була максимально сильною і максимально відповідала інтересам України. Тепер пропоную перенестися в Південно-Східну в Азію, в Камбоджу. 20 січня у Камбоджі закінчився перший етап навчання українських спеціалістів з розмінування за проєктом, який реалізується спільно з Японською агенцією міжнародного розвитку та Камбоджійським центром протимінної діяльності. Цей проєкт є безпосереднім результатом домовленостей, досягнутих президентом України, а також під час мого візиту до Королівства Камбоджа у листопаді минулого року. Камбоджійські сапери є одним із найкращих у світі. Ця держава протягом 10-річ здійснює розмінування своїх територій. Ми вдячні нашим партнерам за реалізацію цього проєкту, який демонструє, що кожен член міжнародної спільноти може зробити свій внесок у безпеку і відновлення України. Тепер до Пакистану. Україна знає, що таке російський тероризм, а тому чутливо ставиться до будь-яких проявів тероризму в інших країнах. Страшна трагедія сталася днями в місті Пешавар, Ісламської республіки Пакистан, де невинні люди постраждали після підриву терориста-смертника у мечеті. Ми рішуче засуджуємо цей напад, співчуваємо близьким та родичам загиблих та постраждалих і закликаємо до притягнення до відповідальності винних у скоєнні цього злочину. Тероризм у будь-якій формі є неприйнятним і не має жодного виправдання. Тепер я готовий відповісти на ваші запитання. Від «Укрінформ», за інформацією ЗМІ, 10-й пакет санкцій щодо Росії буде представлений приблизно за 2 тижні. Очікується, що він буде містити обмеження проти ядерної галузі РФ, зокрема Росатома. Водночас прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Угорщина накладе вето на будь-які санкції Євросоюзу проти Росії, що стосується ядерної енергетики. Чи буде 10-й санкційний пакет обговорюватись на саміті Україна-ЄС? І за вашим прогнозом, чи реально буде подолати угорське вето? Я вже згадав в своїх коментарях, що тема санкцій буде однією з ключових на саміті Україна-ЄС. Ми працюємо зараз з усіма державами-членами для того, щоб 10-й санкційний пакет включав і ядерні санкції, і ракетні санкції, і пропагандистські санкції. Тобто санкції проти всіх ключових для російської воєнної машини та економіки секторів. Станом на зараз, те, що я бачу в роботі на рівні Європейського Союзу, то не є, на нашу думку, проєкт 10-го пакету, скажімо так, достатньо сильним. Але ще є час для його зміцнення, для його посилення, і я думаю, що ми отримаємо необхідний нам результат. Що стосується Угорщини, ну, це класична тема.
Європейський Союз має знайти аргументи і важелі для того, щоб Угорщина приєдналася до сильного 10-го санкційного пакету. Дякую, на цьому все. Дякую, бережіть себе.